вам за запрошення. Мені дуже приємно, що моя робота, моя картина «Молитва за Україну» сьогодні презентована у вас в бібліотеці. Мені дуже приємно. Дякую вам. Я вам дякую за те, що ви до нас прийшли. Презентуєте в нашій бібліотеці вашу картину, яка з нагоди Дня захисника вітчизни. Бажаю вам творчих злетів і натхнення. Вітаю, це не перевершено. Дякую вам, дякую. Ну, я запрошую до бібліотеки, тому що кожна людина вона повинна знаходити натхнення і повинна здобувати різні знання із живого спілкування, із книг обов'язково, і надихатися живописом на якісь позитивні речі. Дякую вам. Я вам дуже вдячна. Будь ласка, чаювання. Особливий день і приємно, що Київ такий благодатний на культурно-мистецькі заходи. І я дуже вдячна, що ви сьогодні підтримали цю мою ініціативу бути позитивними, бути творчими, бути дуже людяними. Дякую. Ми також дуже вдячні. І що я хочу сказати, в наступному році буде 140 років з дня народження Володимира Кириловича Винниченка. Його ім'я носить наша бібліотека. І ваша картина – це є нагода відзначати дату дня народження Винниченка, бо він стояв у стоків. Витоків створення Української Народної Республіки. І ми плануємо провести цикл заходів «Не маю неправди за собою». Це той буде цикл, який буде розповідати нашим читачам, користувачам про історію нашої України, яка відображена на вашій дуже гарній символічній картині. Я вам дуже вдячна. Дякую, пані Валентина. Дякую. Мені приємно почути вашу думку. Дорога Веронікочка, я щиро дякую тобі за запрошення на цю презентацію. Ти творча людина. Я захоплююсь твоєю творчістю. І я дякую тобі, що ти дбаєш про молоде покоління і даєш їм наснагу, і показуєш, що ми повинні пишатись тим, що ми українці. Ти розумниця. Дякую тобі дуже. Я вважаю, що кожна людина вона повинна відчувати, що вона приналежна до цієї держави своїм серцем. І я хочу, щоб кожна людина, яка відвідує Україну, вона бачила, що тут є багато позитивних сторін. І я хочу, щоб кожен громадянин він ніс якусь таку іскру щастя. І ось цей вогник, він є такий, в кожного він свій. Когось надихає одна річ, когось гарне слово, когось людина, когось книга. І я би хотіла дуже, щоб ця картина, яка вже була у Національній спілці художників, яка була в університеті, щоб вона далі продовжувала таку подорож світла і добра. А ми бажаємо тобі нових творчих злетів. Ти творча людина. І нехай Бог дає тобі радість і наснагу на майбутнє. Дуже дякую. І читайте книги, приходьте в бібліотеку. Імені Винниченка. Дякую. Ви робите те, що любите, і любите те, що робите. Я вас вітаю і запрошую до бібліотеки знову і знову. І знову. Дуже дякую. До Дня захисника України. За творчий підхід, креативність, високий рівень професіоналізму. Супер. Бібліотека Винниченка. Бачиш, як гарно.